Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні четвер, 21 січня. Це 694-й день анексії Криму. У Криму суд заарештував Мустафу Джемілєва. Заочно. Про це повідомив адвокат Джеміль Темішев. За його словами, таке рішення виніс Київський районний суд Сімферополя. З вимогою взяти Джемілєва під варту звернувся слідчий ФСБ. На Джемілєва відкрито 3 кримінальні справи за незаконний перетин кордону, зберігання зброї та боєприпасів. Національного лідера кримських татар оголосили у федеральний розшук. В отношении Мустафы Джемилева возбуждено уголовное дело по 3 статьям Уголовного кодекса. Там незаконное пересечение границы, незаконное хранение оружия. Его объявили в розыск. Обосновывали это тем, что он не является на вызов следователя, является гражданином иностранного государства, может повлиять на свидетелей, уничтожить приличие. Кстати, имеет постоянного места жительства в Крыму. В совокупности это послужило основанием для антикоммунистического. Это обвинение носит политический, скажем, окрас. И все делается для того, чтобы нейтрализовать политику, оказывать на него психологическое и непосредственно давление. Я, конечно, бы рекомендовал ему обжаловать это постановление, но как решить клиентов, мы будем попытаться. Російський адвокат заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза назвав справу 26 лютого недбалою фабрикацією. Ніколай Полозов повідомляє, що вже ознайомився з матеріалами сутички 26 лютого, по якому в Криму судять Чийгоза та ще кількох кримсько-татарських активістів. Він вважає справу недбалою фабрикацією в кращих традиціях басманного правосуддя. Полозов також наголосив на абсурдності заочного арешту російським судом Сімферополя національного лідера кримських татар Мустафи Джемілєва. Президент України Петро Порошенко створив службу з деокупації півострова. Вона працюватиме при представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Відповідний указ він підписав вчора. Своїм указом президент оновлює структури представництва, в які передбачені служба по роботі з тимчасово переміщеними особами, служба міжнародних зв'язків та служба з питань деокупації Автономної Республіки Крим. Представництво президента зараз знаходиться в Одесі. Згідно з указом, її перевезуть до Херсону. Деякі відділення працюватимуть у Києві. У службі з деокупації півострова працюватиме 28 людей. – 250 людей вже записалися в кримсько-татарський батальйон імені Номана Челебіджихана. Його формують у Херсонській області. Наразі невідомо, батальйон буде у складі ЗСУ чи МВС. З майбутніми бійцями зустрілася Ельвіна Сейдбулаєва. Звідси до Криму рукою подати вже декількох метрах. Окупований агресором Кримський півострів. Він водночас так близько і так далеко. І саме тут будуть формувати кримсько-татарський батальйон, який буде визволяти Крим. Осенью пришла повестка мне в российскую армию. Я, получается, взял украинский паспорт, пошел в военкомат. Цьому мешканцю Криму трохи більше 20. Восені отримав повістку до російської армії. Окупантам служити відмовився і виїхав на материк. Ім'я та обличчя приховує, бо побоюється за родичів. Как я получил диплом, я опять стал военнообязанным. Пошел в военкомат, говорю, почему, говорю, мне прислали повестку в российскую армию, говорю, если я являюсь на данный момент гражданином Украины. Я решил после данного случая выехать. Вас один раз приглашали или по несколько раз? Повестка мне один раз приходила. Ми зустрілися з ним на кордоні, який розділив його долю на до і після окупації. Хлопець хвилюється. До рідного дому недалеко, але доки там агресор, поїхати туди не може. После того, как объявили о наборе именно в наш батальон именно Номана Челебиджихана, я пошел именно туда. Произошли те события именно в 2014 году. После него как-то, мне сказать, Крым стал какой-то серой зоной. И я больше не мог там уже находиться. Кримсько-татарський батальйон буде формуватися за стандартами НАТО, заявив координатор громадянської блокади Крим Лінур Іслямов. За його словами, вже записалися понад 250 людей. Не важно же, сколько шакалов на вас нападает, важно, сколько у вас львов, которые готовы с этими шакалами сражаться. Я отношусь к категории тех людей, которые не верят в мирное освобождение Крыма. Это мое субъективное мнение. Я все-таки не потому, что я готов сам сражаться за Крым,
Я потому что вижу и понимаю, что другого варианта не будет. Но опять же, это мое субъективное мнение. Мы должны быть готовы к этому сценарию. Загалом до батальйону Крим планують набрати 580 чоловік. Чи буде батальйон у складі Збройних сил чи міліції, поки розглядають. Мы говорим о подразделении, в котором будут служить люди, которые были вынуждены покинуть Крым, сыновья, которые достигли призывного возраста, они могут призываться в это подразделение. Там могут служить выходцы из Крыма, которые по контракту, они по контракту будут защищать свое государство, Украину. Там могут служить дети тех людей, которые сегодня живут в Крыму. У батальйон можуть вступати люди різних національностей. Єдина умова – це їжа елял, тобто та, що дозволена ісламом. Ельвіна Цидулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Київ анонсував початок процесу повернення Криму. Глава Мінфіну України Наталія Яресько на 46-му Всесвітньому економічному форумі в Даосі заявила, влада країни має намір найближчим часом запустити ініціативу щодо повернення анексованого Росією півострова. За її словами, Київ хоче створити форум на кшталт Женевського формату, до якого входять Україна, Європейський Союз, США і Росія. На це прес-секретар президента Росії Дмитрій Пісков заявив, що питання приналежності Криму не існує, тому Росія не буде обговорювати це. Якби в Криму була кримсько-татарська національна автономія, півострів би не анексували. Таку думку висловив професор міжнародного права Олександр Задорожний під час презентації своєї книги «Анексія Криму. Міжнародний злочин». Доктор юридичних наук наголосив, корінний народ Криму має визначати долю своєї батьківщини. Дякую. Ми зараз віддаємо кримським татарам те, що нам уже не належить. Да? І так почали дуже активно це робити. Ганьба! Це треба було зробити в 90-ті роки. І поставити крапку на цьому. А ми робили все для того, щоб корінному народу Крим не віддати. Ось маємо наслідки цього. Українці просять президента позбавити кримських героїв України відповідних звань. Петиція з такою вимогою з'явилася на сторінці Петра Порошенка. Автор петиції – український журналіст та історик Вахтанг Кіпіані. У Криму 4 герої України. Ректор КІПУ Фівзі Якубов, директор заводу «Фіолент» Сергій Баталін, колишній нардеп України Борис Дейч і покійний ректор ТНУ Микола Багров. Автор петиції звинувачує всіх в підтримці окупантів. Аби президент розглянув петицію, протягом 90 днів вона повинна набрати не менше 25 тисяч підписів. За 2 дні свої підписи залишили більше 2 тисяч людей. Російські окупанти в Криму замислили низку кривавих провокацій, які пов'яжуть з добровольчими батальйонами. Теракти готують, щоб дискредитувати політичний спротив Криму, а також загострити ситуацію на Донбасі. Про це заявив командир батальйону імені Джохара Дудаєва Адам Осмаєв. Провокації готують чеченські бойовики, кадирівці. Наразі їх перекинули на півострів. На місце терактів, за словами Осмаєва, підкинуть шеврони добровольчих батальйонів і телефони активістів, в яких будуть номери телефонів самого Осмаєва, а також керівника громадянської блокади Криму Лінура Іслямова та Мустафи Джемілєва. Теракти планують у декількох місцях. Террористические акты должны произойти на Куйбышевском и центральном рынках Симферополя, а также на трассе Симферополь-Ялта, Ангарский перевал. Также пока еще не подтверждена информация касательно террористических атак на православные церкви города Симферополь. Кроме того, не исключено, что диверсия будет проведена и в городе Севастополе. По предварительным данным, будет подорван один из кораблей Черноморского флота Российской Федерации. Скорее всего, это может быть старый, подлежащий списанию рейдовый тральщик или катер береговой охраны. Засновник кримських зоопарків Олег Зубков шкодує, що під час окупації Криму підтримав Росію. Про це він заявив в ефірі громадського телебачення. За його словами, за 2 роки в російському Криму його проекти «Зоопарк Казка» і «Сафарі-парк Тайган» не отримали ніякого розвитку. Навпаки, звинуватив російську владу в спробі відібрати у нього бізнес. Зараз Олег Зубков планує перевезти свої звірінці в одну з європейських країн. 2 роки тому, під час анексії Криму, він обіцяв нацькувати своїх левів на бандерівців, якщо ті з'являться у Криму, і планував встановити пам'ятник Путіну.
действительно был очень ярым сторонником присоединения Крыма к России, поскольку видел в этом и развитие Крыма, и решение тех проблем, которые накопились в последнее время с украинским правительством. Но я ошибался. Сегодня никакое развитие Крыма, к сожалению, невозможно. Сегодня я даже перестал мечтать о развитии своих будущих проектов, а существующие проекты находятся под угрозой полного закрытия, и, возможно, мне придется перевести свой бизнес в одну из европейских стран. Потому что работать сегодня в Крыму стало невозможно не только из-за непрофессионального руководства Крыма, но и из-за тяжелого фискального гнета, из-за санкций и много-много другого, что произошло в последнее время. Керченський порт готується звільнити понад 700 людей. Про це заявив заступник глави російської адміністрації Керчі Роман Кириченко. За його словами, скороченню працівників підприємства послужила відсутність обороту через міжнародні санкції. Раніше порт здійснював торговельне співробітництво з Туреччиною, Близьким Сходом, Єгиптом і Грецією. Українські громадяни, що перебувають у російських в'язницях, Геннадій Афанасьєв і Олександр Костенко, отримують допомогу від Російського фонду «Відкрита Росія» Михайла Ходорковського і Олексія Навального. Кримчан включили до другого раунду підтримки політв'язнів в Росії. У першому раунді допомогу отримали Олег Сенцов і Олександр Кольченко. Обвинувачені в Росії за політичними справами отримують від фонду одноразову матеріальну допомогу в 100 тисяч рублів. На даний момент таку допомогу отримали 48 політв'язнів. Президент Росії Владимир Путін, напевно, причетний до смерті офіцера ФСБ Олександра Литвиненка. Про це в своїй доповіді заявив головуючий суддя Високого суду Лондона сер Роберт Оуен. Офіцер ФСБ, журналіст і письменник Литвиненко втік з Росії до Лондона у 2000 році, де став одним з найбільш гучних критиків Путіна. З 2003-го він співпрацював з британською розвідувальною службою Мі-6 як експерт з російської організованої злочинності. У 2006-му отруєний полонієм. Безпосереднім виконавцем слідства вважає офіцера Головного управління охорони Росії Андрія Логового, який пізніше став депутатом Держдуми. Співвиконавцем убивства також вважається діловий партнер Логового Дмитро Ковтун. Видання «Гарден» повідомляє, що Литвиненка звинувачував у своєму отруєнні Путіна, але тоді в цьому не було підтверджень. Рік тому українські кіборги залишили Донецький аеропорт. Битва за нього тривала 242 дні. Героїзм кіборгів сьогодні вшанували в усіх аеропортах країни. У Бориспільському на їхню честь зіграв оркестр Київського гарнізону. Також представили історичну платформу пам'яті, на основі якої монітор, вивезений зі зруйнованого Донецького аеропорту. Герої не вмирають, героям слава. Цими словами в Бориспільському аеропорту вшанували кіборгів, які самовіддано захищали Донецький аеропорт. На їх честь зіграв оркестр Київського гарнізону. До річниці цих трагічних подій тут відкрили історичну платформу. В її основі монітор з Донецького аеропорту. Колись він показував розклад польотів. Тепер буде нагадувати про героїзм українських солдатів. Этот уголок памяти будет находиться в аэропорту Борисполь и напоминать нам о том, что жизнь с полетами является таковой благодаря тому, что кто-то защитил эту жизнь для нас. Ідея встановити тут монітор належить одному з кіборгів – Миколі Вороніну. Це він зумів врятувати його і захотів, щоб всі, хто прилітає в Україну, бачили – війна недалеко. Пішли 4 людей у ту вилазку. Я, Кепа, Фартовий і Білка. Ось, ми пролазили там по 3-4 поверху, знайшли сепаратистське лігво, де вони, диверсанти, постійно заходили, нас кошмарили. Там. І цей монітор, між іншим. Сам монітор в обрамленні фотографій загиблих бійців. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Події на Донбасі надихнули київську художницю Біату. Вона не змогла залишитися байдужою до подвигу українських солдатів і принесла сьогодні свої роботи. У меня муж волонтер. Фактически с первых месяцев войны у нас дома уже обсуждались эти военные темы, волонтерская тематика, постоянно были звонки.
Ну и как-то просто возникла потребность выразить и свое отношение, и одновременно по-своему как-то приложиться к поддержке ребят, показать, что их не забывают, что о них помнят. Вот. И, с другой стороны, это мое собственное оружие в информационной войне. Кримчанин Дмитро Нахімов прийшов провідати бойового товариша. Вони з Миколою пішли добровольцями в АТО, разом служили, але в сам аеропорт Дмитро не потрапив. Мы с ним говорили о том, что ничего в Киеве не изменилось. Вот. Ну, не хочу переходить на эти события, да, но много, вот мы ходили с Майдана, да, сейчас очень сильно упали настроения, да, народ разочаровался то ли во власти, то ли в войне, то ли не знаю в чем. Ну, то есть фактически очень, те проблемы, которые были, очень много те же остались. За офіційними даними, в боях за Донецький аеропорт загинуло 200 українських солдатів. Ілля Смірнов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТМ. В українських вишах з'являться квоти для кримських татар. Міністр освіти і науки України Сергій Квіт повідомив про законопроект з прав абітурієнтів, що проживають на окупованих територіях. Абітурієнтам не потрібно ввести документи, видані російською адміністрацією півострова. Буде створена процедура атестації знань і кваліфікації для вступників. Міністр нагадав, на сайті міністерства розміщений список шкіл, в які можуть прикріпитися учні з окупованих територій і скласти іспити екстерном. Такі школи є в кожній області. Цей законопроект дає можливість Міністерству освіти і науки створити спеціальний порядок визнання кваліфікацій, здобутих нашими учнями і студентами. Тобто ми не приймаємо документи, але будемо перевіряти кваліфікації за спеціальним порядком. І друга ідея, яка закладається, це створення спеціальних квот для випускників шкіл з окупованих територій. В першу чергу це стосується Криму, і особливо це стосується кримсько-татарського народу, який перебуває в стані геноциду. Тобто це надзвичайно важливий законопроект. Шановні колеги-журналісти, я до вас звертаюся з проханням, як ви будете давати цю інформацію, також повідомте про те, що Міністерством освіти і науки створені і вивішені на сайт міністерства спеціальні списки шкіл. Такі школи визначені в кожній області, де можна прикріплюватися і навчатися дистанційно з окупованих територій, і також списки шкіл, де можна здавати екзамени екстерно. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Курсеїтовим. Залишайтеся на АТР. До побачення.